Доброго вечора. Підсумки четверга, 29 листопада, далі в ефірі. Вибори у об'єднаних територіальних громадах на Сумщині не відбудуться. Таке рішення ухвалила ЦВК сьогодні о пів на шосту вечора. Причина – Сумщина в числі областей, де від 26 листопада діє воєнний стан. Окрім нашої області, його запровадили ще в 9 областях України. Дія статті 19 про заборону не потребує будь-яких рішень, вона пряма. Вона означає заборону, вибори не скасовуються, вони заборонені в силу прямої норми закону, яка про це встановлена. Оскільки воєнний стан, на нашу думку, більшості комісії введено саме в цих 10 областях, то саме ці 10 області підпадають під заборону. Вибори мали відбутися 23 грудня в Сумській області у 6 ОТГ, з них у 4 уперше, у 2 планували провести довибори. Виборчий процес не було скасовано, його було призупинено. Відповідно, він буде відновлений одразу після завершення воєнного стану. Тобто воєнний стан у нас до 26 грудня. З 26 грудня у нас виборчий процес відновиться по новій. І Центральна виборча комісія, вочевидь, призначить нову дату перших і додаткових виборів. Якщо його відмінять, вибори у них будуть у січні. Це значить, що існує принаймні теоретична можливість, яка на даний момент є, що хоча б з другого півріччя ці об'єднані територіальні громади перейдуть на прямі міжбюджетні стосунки. Вчора, 28 листопада, у цих територіальних виборчих комісіях завершили прийом документів від охочих стати депутатами або очолювати громади. Мобілізації не буде. Про це сьогодні сказав голова Сумської ОДА Микола Клочко. За його словами, через воєнний стан мешканцям прикордонних районів необхідно мати при собі документи. Разом із цим вводиться заборона на полювання. Буде заборона без документів знаходитись в відповідній прикордонній зоні. Це буде заборона відповідна на аеро-відео-фотозйомку без погодження з військовими частинами, з частинами Національної гвардії. Ми вводимо з відповідний період, там, частково з 30 числа, частково з 1 грудня вже, обмеження продажу алкогольних напоїв з 23 до 6 години. Крім того, заборону продажу алкогольних напоїв в людям, які в військовій формі, в формі правоохоронних органів. Крім того, буде введена заборона на полювання в прикордонних районах. Забороняємо проведення сільськогосподарських робіт поблизу державного кордону з 18 вечора до 6 ранку без відповідного дозволу. Нагадаю, воєнний стан запровадили в 10 областях України з 26 листопада по 26 грудня, зокрема і на Сумщині. 25 листопада військові Російської Федерації стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Шестеро військових поранені. Загалом їх було 24. Учора, 28 листопада, у Київському райсуді Сімферополя обрали запобіжний захід уродженцю Сумщини Богдану Небелиці. Рішенням суду його арештували на 2 місяці до 26 січня. Такий запобіжний захід обрали усім 24 полоненим морякам. Їм інкримінують статтю «Незаконний перетин кордону Російської Федерації». Сумські артилеристи посилили заходи безпеки на стратегічних об'єктах області, збільшивши кількість снарядів та задіявши додатково військовослужбовців. Таких об'єктів на Сумщині понад 100. Сьогодні військові 27-ї артбригади відпрацьовували свої дії на випадок появи диверсійної групи біля такого об'єкту, а також у разі появ над ним безпілотного літального апарату – дрону. В районі їдальні двокомісний безпілотний літальний апарат переміщується з заходу на схід. Завдання, яке мали виконати військові – ліквідувати дрон. По ньому мали поцілитись з цієї зенітної установки. Її снаряди здатні збити безпілотник на висоті до 3,5 кілометрів. Якщо мова йде про наземні цілі, такі як бронетранспортер або бойова машина піхоти, зенітна гармата стріляє бронебійними снарядами калібру 23 міліметри. Усе відбувається в рамках воєнного стану, запровадженого з 26 листопада у 10 областях України, серед яких і Сумщина.
Усі приватні перевізники, що працюють у Сумах, звернулись до міської ради з проханням підвищити вартість проїзду до 7 гривень. Відповідні проекти рішень оприлюднені на сайті Сумської міськради стосовно 4 підприємців. Це АТП 1054, Престиж Лайн, ТОВ Суми Пастранс та ПП Согор. Решта, за словами начальника відділу Сумської міськради Сергія Яковенка, опрацьовуються. Всі розрахунки надані, всі 10 перевізників, а також комунальне підприємство «Електроавтотранс». Їхні розрахунки вже нами перевірені, опрацьовані. 4 підприємства вже пройшли процедуру погодження та розмістили проекти рішень та акти регуляторного впливу на офіційному сайті. Решта перевізників зараз проходять процедуру погодження і також будуть на наступному тижні опубліковані на сайті Сумської міської ради. Перевізники не звертають увагу на ніякі пільги, вони тільки просять встановити тариф в розмірі 7 гривень. Усі перевізники відмовились коментувати підвищення тарифів, окрім Олександра Запорожця, який обслуговує маршрути номер 3 та 19. Подорожала резина, топливо, запасні частини, масла. Нагадаю, тариф до 5 гривень у Сумах підвищили у січні цього року. Тоді пропозиції про пільгові проїзди для школярів у вартості 2 гривні і для пенсіонерів 3 гривні приймалися з голосу від членів виконкому. За словами Сергія Яковенка, виносити проєкт рішення на голосування будуть після того, як проєкти будуть оприлюднені на сайті міськради протягом 30 днів. На чергове засідання виконавчого комітету у грудні вони не виноситимуться. Наступне планове засідання відбудеться у січні 2019 року. Прокоментувати ситуацію з підвищенням тарифу ми попросили аналітика аналітичного центру ЦЕДОС Івана Вербицького. В чому ще справа? Як в них виходить саме такий тариф і як в них виходять саме такі витрати? Чи справді перевізники виконують всі рейси, які передбачені договором? Має працювати по-іншому ціла ця система? І це має починатися не від того, що там перевізники скажуть правильну суму чи не скажуть правильну суму, а є така штука, як електронний квиток, яка, власне, може по-різному бути застосована. Це може бути трошки розумніша система, коли є муніципальна установа, та яка, власне, поставила ці валідатори в цьому транспорті, починаючи від маршруток, закінчуючи тролейбусами, і вона збирає всі гроші. Гроші збирає місто. І потім платить перевізнику, але платить перевізнику за те, скільки він мав проїхати. Додам, питання про підвищення вартості проїзду у тролейбусах та комунальних автобусах вже вносилось до порядку денного засідання виконавчого комітету 13 листопада. Але тоді його з розгляду зняли на доопрацювання. Вартість проїзду в тролейбусах для сумчан підвищиться з нинішніх 2,5 гривень до 3. В комунальних автобусах – із 3,5 гривень до 5. І якщо раніше з місцевого бюджету доплачували за кожного пасажира 60 копійок в тролейбусі і 1,5 гривні в автобусі, то у новому проєкті рішення бюджет візьме на себе 10 копійок за проїзд у тролейбусі. Понад півсотень вакансій пропонували сьогодні людям з інвалідністю у Сумському міському центрі зайнятості. Знайти роботу і працевлаштуватися прийшли близько 200 сумчан. Як це було, розкаже Євгенія Токарєва. Сумчанка Наталя Дермільова раніше працювала кухарем. Зараз вона безробітна. Так сталося в житті, здоров'я підвело і дали групу. Шукаю, щоб підходила по стану здоров'я, бо мені не можна довго на ногах. Може, дежурна якось, може, десь ліфтером. Спілкувалися, записали мої дані. От, будуть телефонувати, якщо знайдуть мені підходящу. Хочеться побільше. Ну, хоч мінімально, 1004. Тут на ярмарку професій пропонують більше 50 вакансій. Це юрист-консульт, інженер-конструктор, бухгалтер, продавець. На захід запросили біля 20 роботодавців. На даний момент ми іщемо оператора. Наразі ми шукаємо оператора відділення. Це людина, яка приймає платежі, видає посилки, листи. Також ми шукаємо листонош. У нас є вакансія заступника начальника відділення та начальника відділення безпосередньо.
Маємо вільні вакансії – це касира торговельного залу та продавців продовольчих товарів. Наразі на обліку у місцевому центрі зайнятості перебуває 90 людей з інвалідністю, говорить директор центру Микола Кухтик. 90 працевлаштували у цьому році. На протязі року до служби зайнятості зверталась 361 особа, це за 10 місяців, людей з інвалідністю. Більше 200 стояло на обліку. І ми за цей період працевлаштували вже 90 осіб. 7 осіб ми перенавчили на іншу спеціальність, 2 безробітних було залучено, працевлаштовано під єдиний соціальний внесок, ми відшкодовуємо, а десь більше 10 осіб з інвалідності працювали на громадських роботах. Ярмарок вакансій відвідали близько 200 людей. Микита Міщенко – один з них. Шукаю вакансію фінансиста, економіста, бухгалтера. Тому що я безробітний, тому і шукаю вакансію. Спілкувався вже на вакансії бухгалтер, оставив свої дані і буду чекати дзвінка. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМИ. Три команди Сум представлятимуть місто у другій лізі чемпіонату України з футзалу. У групі 4 зіграють 3 сумські команди – Суми Хімпром СДПУ, Технологія та Лекс ВСК. Про завдання, які стоять перед командами, нам розповіли їх представники. Я як тренер завжди ставлю найвисокі задачі. Я як тренер ставлю самі високі завдання. Я вважаю, що найвища задача для будь-якого футболіста – це потрапити як можна вище. Із другої ліги у першу, з першої у вищу. Це перед футболістами. Для того, аби футболіст розвивався, він має прагнути якомога вище. Так і для команди. Він має стремитися як можна вище. Так і для команди. Учитывая то, що команда обновилась наша почти наполовину, то перше завдання – попробувати свої сили, ну, по можливості вийти з групи. Це такі первоначальні завдання для команди. Наш колектив уже не вперше бере участь у другій лізі України, ну, а завдання остаються ті ж самі. Ну, по-перше, дуже вдало і якісно виступити в цих змаганнях, показати змістовний красивий футзал, по-перше, тому що ми граємо для нашого глядача в першу чергу. Ну і, звісно ж, вийти з групи в регіональному етапі. Далі тільки перемога в стикових зустрічах, попасти у четвірку кращих в Україні в другій лізі, ну і, звісно, перемогти, ну, інакше ніяк. Четвертою командою у групі буде «Символ» із Харкова. Після завершення групового етапу турніру чемпіонат продовжить серія плей-офф, яка стартуватиме з 1/8 фіналу і завершиться фіналом 4. У минулому році фінал 4 приймали Суми. На паркеті манежу у матчі за третє місце сумський фуд-центр поступився з рахунком 2-3 команді «Шевченків край» з Черкаської області. А у фіналі одеський епіцентр «Катаїрова» з рахунком 3-0 переміг «Громадського рятувальника». Нагадаю, в сезоні 2017-18 Сумщину у другій лізі представляли 7 команд – сумські «Суми Хімпром СДПУ», «Технологія», «Лекс ВСК», «Фудцентр» та «Нікмас», «Романський рятувальник» та «Конотопський локомотив». І про погоду. Завтра, 30 листопада, на Сумщині прогнозують пониження температури повітря вночі до мінус 15 градусів. Про це розповів ЮАСУМИ синоптик Сумського гідрометцентру Сергій Іванченко. Температура буде до 15 градусів морозу, навіть трошки нижче по області. І в день вона буде підвищуватися до 4-9 градусів морозу. На вихідні, сказав він, в області буде сніжити. Очікують хуртовини та налипання мокрого снігу. Його принесе південний циклон. Морози в день не перевищуватимуть позначки мінус 7 градусів за Цельсієм, а вночі буде до 13 градусів морозу. Завтра вранці у цій студії працюватиме Марина Максименко. А я з вами прощаюся. На все добре.